Добрый день, Петр Иванович. Витаю. Подошли к такому делу серьезному, как выборы президента, и хотелось бы вам задать немножко неудобный вопрос. С одной стороны, вы занимаетесь экологией, вы хорошо разбираетесь в этих вопросах, но хотелось бы услышать ваше мнение, как перехлёстывается экология с политикой и как мы подошли в таком ракурсе к выборам президента. Ми – це Полтавська область. Да, Полтавська область. Трошки, зовсім трошки, можна незручним вважати це питання. Олександр, я буду відповідати, ніколи в політиці не був, політикою не займався, але відповідати я буду. Я вас усіх поважаю, медіа роблять свою добру справу. І тому я вам скажу, ми підійшли, як у вірші Шевченка «Розрита могила». За що, мамо, гинеш? За що тебе сплюндровано? Оце отака справа. Оце так, як ми... Все починалося з того, що 4 роки тому назад, взагалі, я вважаю, що дуже-дуже не повезло Полтавській області. В адміністрацію на хвилі Майдану зайшли люди, у мене таке враження, які до нього не мали жодного відношення. Так як поступили з екологічним оточенням Полтавській області, яка не має техногенних здоровенних об'єктів, це, ви знаєте, це розрив якоїсь бешеної пуми, шакалів, це важко комусь буде розказувати через роки і в Харкові, і в Дніпропетровській, і де б то не було, і на весь світ. Значить, всі чекали молоду зміну. Прийшла молода зміна, яка враження таке, що вони хліба не наїдалися. За цими своїми полуклічками, там, тонкий, толстий, чорний, білий, синій, зелений і так далі. І почали править так, що скоро трава не ростиме у місці, там, де вони пройдуть. Ви подивіться, що робиться. Каденція. Відбули люди каденцію. Ми отримали першого заступника голови ОДА і голову ОДА. Полтава такого ще не знала. Були на російській мові аферісти, були вори, були ще хтось. Ну, здирники, стяжателі. Ще такого не було на тих щаблях. Ще такого не було. І ви знаєте, очільники ради так само далеко від них не пішли. Руж'їшки подарили друг другу, успів зареєструвати, да. Ну не успів Головко 1-0 в пользу закону порегіструвати телефони та ноутбуки і так далі. Від цього дуже, дуже сильно пострадала наша область, дуже сильно пострадала. Ви дивіться, що було за каденцією зроблено. Точніше, не зроблено. Навіть натяку немає. Якісь десь обговорення ведуть, щось там топають ножками, ремонтують красний зал, здання облради. Полтава в зоні екологічного лиха. Мало хто про це знає. Полігон себе переноситив уже втричі. Полігона твердих відходів нема. Про яке сортування мусора може бути взагалі, ну, сміття може бути. Це треба цим займатися. Треба цим національні парки передані у підпорядкування обласної ради за прохання якихось кукурузоводів, якісь фермери, як не на ставок. Кинули око, він у природно-заповідному фонді, так ще кудись там не можна забити косулю або кабана, або зразу їх 15. Вот. Беруть, питаєш на екологічній комісії, скажи, а для чого? Ви так обласна рада їх створювала, оце вона й буде. Так обласна рада створила, але по ініціативі районної ради. Районна рада 5 колік, 5 співробітників любого парку, в Диканьків, в Плавнях Кремінчуцьких, вони їх могли запросто прогодувати. Для чого брати? У нас що, нічого не горить, у нас всі з вакцинами. Аби витратити, аби розбити вщент бюджет,
так зґвалтувати бюджет, як оці хлопці засукали рукава, трудно було б кому-то розказати. І от приїжджає Петро Порошенко. Ви знаєте, ми отримали деякі письмові там звернення від громадян, і якраз напереддень візиту Порошенка, нашого президента. Ну всі ж думали, що хоч хтось такий, що щось відміни, до чогось підійде аналітичного, за цей короткий час. Він, як мені люди з Макухівки говорили, залишив за собою і слід, і запах. Все він нам залишив. Заступник губернатора бивший Товстий сидить на екологічній комісії незаконно, без погодження громадян, декілька ОТГ і декілька сільрад, створюючи конфлікти, плюндруючи інтереси людей, роздають угіддя. На 49 років аналогу немає ще на Україні. Ото, видно, намазали їм колеса. Мені було цікаво, що скаже цей кукурузовод, ну, якби своє, ну, якби оправдання. Та оце у оленя за 27 років тільки формуються роги, та вони через 6 років вже пепітилізуються, їх уже нема. Чиї роги? Кукурузоводські чи оленячі? І вони оце слухають оцю ерунду. Там звинувачують один одного, хтось із якогось депутата щось стягав якісь гроші. Там розмова зовсім не про природу, зовсім не про оточення. І тут же ж біленький голова ради, як голова фракції БПП, і тут же ж Гомін про тата, який недалеко в Києві поки що, коло Порошенка. І виродили нам нового виконуючого обов'язки губернатора, та ми поїдемо, ми, звісно ж, будемо їхати в адміністрацію, і нового президента, я так думаю. А пальці видно майстра поганенького на сьогоднішній день. Ви подивіться, що робиться. Він собі прокурив там половину п'ятого поверху. 365 днів у році була відкрита фрамуга, тому що курив в зданні, там де в будівлі, в якій курити заборонено. От. Переліз на другий день у кабінет головка, там іще сонячні зайчики від блиску нашого колишнього губернатора з потолка не посходили. Вже блиск був замінений небритістю. Та ну це настільки неетично, сказати це заводчанам, сказати це православним грабанянам. Сидить прутиком, стябає травичку, аби тільки заходьте сюди, заходьте побільше, погодимо все, що треба, викрутимо все, що нам потрібно. А до цього моменту, до моменту виборів, я не знаю, як вони чинному президенту хотіли забезпечити турботу про його виборність в Полтавській області. Вони голова ради став нечутним і глухонімим став. Безкомпромісні повністю. Жодного питання ні з ким з громадськістю не... Якась громадська рада в них там є, я її навіть і не бачив ніколи. Або в адміністрації там з 93-літнім стажем роботи, або ще що-нібудь там, ну вони собі держать це, я не знаю для чого. Творяться страшні чудеса, роздаються тендери депутатам, які сидять, наприклад, в нашій комісії. Вони ніколи цього не роблять і накидаються на третю школу ремонтувати, школу мистецтв ремонтувати, що угодно дайте. Зробили дикунів таких самих, як самі, зробили дикунів депутатів. Дали по мільйону гривень, щоб вони допомагали людям там нужденним на своїх дільницях. І вони понасуплювали і кажуть, і коли там баба одна приходила, каже, 10 290 гривень стоїть така бутилочка хімії, там хтось колиться. При мені півтора десятка депутатів пройшло, то в мене що, нема своїх больних на участку? Їм ще по 100 тисяч додали. Ну це кошмар із кошмаров. Я вважаю, що від того, що залишений був такий слід і такий запах, який
Та не треба зовсім навіть ні за кого агітувати. Психічно здорова людина, вона знає, за кого її голосувати. Я відносився песимістично, там, ну, я знаю, що Америкою правив актор кіно, але він до цього мав політичний опит, досвід. Але я свого часу, ну, так песимістично до цього відносився. І можете собі уявити, мене за оці два дня, два рази я побував у нокдауні. Перший раз, як Разумков виступив за іншого претендента у другому турі. Та він позмітав їх з лиця землі, отих всіх обросших ракушками, отих сумів, отих старих, що вони там шипіли. А ви що, те. Жінка вийшла, президента, каже, ой, це ж головнокомандуючий, це ж стратегія театру військових дій. Мама моя родна, всю життя в обнімку з конфетами, і тут вдруг стратегічні задачі виконання країни. А то, що по-англійськи, то, що заробив, там розмовляє, це добре, то, що, я вважаю, якийсь авторитет собі нажив серед керівників там західного світу. Але ж, як можна було не повернутися, або не повернути квадратну ту голову нашого прем'єр-міністра Гройсмана, Бембас, Гройсман, Букман якийсь. І подивіться, люди штабелями лежать. Тут парки вбивають і навіть не розуміють, що з операційною. Я не буду. Лікарі працюють насмерть працюють, максимально працюють. Ну, на моїх очах з операційної виїжджає людина, певний час, там день-два, знаходиться в реанімації, і потім замість палати вона просто виїжджає на коридор. На коридорі відвідують людей. Позорячище для Полтави, отака напасть, ця банда Решетіловська-Полтавська, це кошмар із кошмаром. Я не уявляю, я просто не уявляю, хто своєю рукою положить за таку чинність, яка зараз, в урну свій голос. Я навіть не розумію, я цього не сприймаю, ну і абстинірую повністю. Оце така справа. А ви говорите, а привели керівника департаменту екології, людину. На суді, на адміністративному слухали аудіозапис його відповіді. Жодної відповіді. Я, як громадськість, питаю, скажіть, ви йдете у департамент екології? Да. А що таке екологія взагалі? Взагалі? Ну розумієте, хоч філософський, хоч якийсь зміст, або що це для вас? Я не можу відповісти на це. А що таке екологічна мережа? Ну все, що нас оточує. Ну я вивчу, я вам потім розкажу. А перед цим мене дергають, як по коридору йду, посадові особи і кажуть, та це Роми чоловік, нехай роби. Він таке молов. І я проти антикризисний менеджер, і я лейтенант міліції, йому нема 40-го, 30 чим-то літ. Вони взяли його, притягнули сюди в департамент екології. Я готовий на площі на цій перед людьми задати одне питання йому, Порошенку, кому хочете, міністру навколишнього середовища. Як ви не бачите, що дилетанти повністю, міліціонери, космонавти, парикмахери йдуть командувати екології, аналітичні роботи для того, щоб чище був воздух, щоб земля, щоб вода відповідала якимось нормам. В області, яка зелене п'ятно на карті. Тепер, де вони потоптались, зрозуміла справа, не буде. Хонди поховаємо, ноутбуки поховаємо, десь там, я не знаю, на Сурікова, там, де кому захочеться. Скажіть на добре здоров'я. Я так продивився своїм оком, я дивлюсь, тільки позаходили цей, що заготовляв зерно для Вірєвського, а потім землі Кутовому, якого так само загнали, навіть безправний був уже через певний час, а не міністр сільського господарства. Дивлюсь, на яких 100 орегах їздять, якісь номери туди ліві ліплять. Думаю, ну це бригада прийшла. Слухайте, ну як за таке? Ви мені дайте відповідь. Як за таке полтавці можуть підняти свою руку і вкинути
своє за або проти за оце сьогодення, яке є. Ви дивіться, ми з вами зупинилися. Оце, мабуть, останній вже осередок, де в Полтаві можна закуток оцей, що тут можна побачити берізку, побачити сороку, вон білобоку. І якесь хвойне дерево там. Уже закінчено все. Уже розірвуть, розіб'ють. Ну, наша задача тепер трохи допомогти їм усім попасти на наступну каденцію. Будемо ми в Решетіловці і де тільки не будемо. По всім округам будемо їздити, показувати і розказувати. Дуже тривожна ситуація. Дуже тривожна. Я на сьогоднішній день, якщо ви це хотіли з мене витягти як запитання, я на сьогоднішній день не розуміюсь в справах, які відбуваються, як сьогодення. Я буду голосувати за щось нове. Він має право не дивитися, не оглядуватися на свою страну, на свою країну, їхати на Запад, та хоч би там, якщо йому там вір Шевченка не читають, якщо він так дуже володіє всім, так йому там Елтон Джон в самольоті співає, а в нього пісня є «Don't let the sun go down on me», аби тільки, щоб сонце не впало мені на голову, то так само то тут буде в Полтаві. Це так буде в Полтаві, розумієте, яка справа. Так що я навіть, ну, я призивати нікого не... Я не мастак по цим справам, але те, що витворили оці, ну як би то по загар, як на мові загарбників, от ці чудовища, от ці, це кошмар. Я думаю, що треба подумати про запасний вихід, як будуть вилітати вони в ці окна після того, як прийде нова влада. Нова влада! Та чоловік настільки адекватний, він другий раз як послав у нокдаун, та він володіє, він на рівні громадянина, він максимально володіє всім. Він всім володіє. Йому не треба було 3 роки. Він каже, мені не треба буде закривати конфетну фабрику 3,5 роки. Він так і сказав по телевізору. Я сворачую бізнес дуже швидко. Мені є з кому передати, хай вони займаються цим питанням. Я спробую допомогти людям. Так скажіть мені, я куди повинен йти? До якої я кабіни повинен йти? Чи до якої урни я повинен піти? І яку я свою відповідь повинен призвати полтавчан і себе надати з огляду на сьогодення. Оце така справа. Кукурузоводи, розумієте, кукурузоводи правлять. А ці як сороки, де що заблистіло, хвать, рибу ловлять. В місцях там, де в правилах рибальства написано круглогодічно. Цілий рік там жодного дня не можна там рибу ловити. Кабанів без погашення ліцензій, які мають статус загальнодержавного значення біологічного ресурсу, убивають по 11, по 15. Я не розумію, коли вони нажруться того м'яса. З ким що вирішувати? Зовсім безкомпромісні, ні разу не сказали, а давайте щось обсудимо. Безкомпромісні, судяться, хай судяться, нічого страшного, ми перезвонимо кому треба. І вводи того обласного прокурора, і туди на зустріч, і туди поїде, і туди з цим кармазиним, я не знаю, що їм там не вистачає. Боже, слухайте, на старослов'янській мові. Боже великий, призрі на нові люди свої і утверді в них віру правою. Оце, отаке, Олександр, мені хотілося б, щоб було хоча б в Полтавській області, вже не говорячи за цілу Україну, тому що нас випалили і зробили песимістами. Дякую.